Ось загальний вигляд. Кабіна з трубок, угольників. Зверху проста оцинкована бляха. Якось так. Стопи тут я докупляв вже. Вивів трошки вище. Бо при роботі з прицепом, прицеп, до речі, теж сам варив на базі москвичовських ступиць. Стопи вивів трохи вище, щоб їх було видно за прицепом. Бо оскільки прицеп не оснащений тими всіма приводами. Ось прицеп. Гарний, міський, місткісний. Получився набагато краще, ніж заводський, той, що продають. Загальний план. Ззаді.